Дорогі івано-франківці, кожен у своїй домівці, але як ніколи об'єднані, ми великою франківською родиною зустрічаємо Різдво Христове та новий 2021 рік. Ми назавжди запам'ятаємо цей рік як рік змін, повний несподіванок та тривог. Але що б там не було, ми лишилися людьми, підтримували один одного та вірили в краще. І ось, зібравшись за різдвяним столом, у колі найрідніших, ми подякуємо Богові за те, що маємо злагоду в домівках. Тож нехай кожну нашу оселю осяє Віфлеємська зірка. І так само ясно хай сяє в наших душах надія та віра. Нехай 2021 рік принесе стабільність та добробут. Багато щасливих посмішок та перемог на всіх фронтах. А різдвяні свята зігріють наші серця любов'ю. Щасливого Різдва та нового року! Христос народився!